Сьогодні ми запустили в тестовому режимі нову котельню, котли якої придбані за кошти і за сприяння наших партнерів, побратимів із Туреччини, муніципалітету Бюкчик-Медже. Велике спасибі меру доктору Хасану, велике спасибі всім, хто долучився до цієї допомоги. Ми оновили цілу котельню, ми зробили ремонти, встановили котли, обв'язали, зробили обв'язку і сьогодні випробували успішну роботу. Дякуємо дуже за цю допомогу в непростий час, в час війни. Вона є дуже важлива для нас, для України. Тому дякуємо і разом переможемо.